Російські військові все частіше використовують термінали сталих на своїх позиціях, зауважив інженер Олег Кутков з Києва, який займається терміналами сталих для військових України. Він відзначив, що спостерігається збільшення скарг на нестабільність зв'язку та повільну швидкість на передовій. Дійсно, росіяни почали активно використовувати термінали на лінії фронту, сказав він. Термінали активно закуповуються та перепродаються російськими реселерами через треті країни, використовуючи підставних осіб. Відстежити і припинити ці схеми неможливо, оскільки наші волонтери також працюють по всіх країнах, збираючи термінали і роблячи оплату різними карточками, пояснив Олег Кутков. Ці термінали працюють виключно на території України. У зоні на передовій, що простягається на 20 кілометрів. Неможливо відрізнити, кому належить термінал, що дає можливість російським окупантам також використовувати термінали сталих. Тому або працюють усі, або не працює ніхто, зазначив Олег Кутков. Він додав, що всі термінали в цих зонах на передові використовують один канал під одним планувальником з боку супутника, що призводить до перевантаження системи та падіння швидкості. Представники SpaceX заявили, що компанія не має жодних справ із російським урядом чи його збройними силами.